Вітаємо! Ми з України. І це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проекту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. За останні три дні накопичилось чимало гарних новин. Давайте разом пригадаємо їх усі. І для початку згадаємо, як світ продовжує обмежувати та блокувати Росію на всіх можливих напрямках – від туристичного до інформаційного. У МЗС України порахували, з 24 лютого вдалося позбавити, призупинити або обмежити діяльність Росії у 42 міжнародних організаціях та майданчиках – від Ради Європи та Ради ООН з прав людини до Всесвітньої туристичної організації та Міжнародного союзу залізниць. На тлі санкцій британські юристи почали відмовлятися працювати з росіянами. Про це повідомили у Financial Times. У Латвії заборонили трансляцію всіх російських телеканалів, допоки Росія не припинить війну і не поверне Крим. А журналісти Української правди звернули увагу, при спробі онлайн-оформлення дозволу на в'їзд до Мексики на сайті мексиканського уряду росіяни отримують відмову українською мовою. Не знаємо, що саме це було, результат роботи на нашої IT-армії чи свідоме рішення мексиканців, факт у тому, що з терористами ніде і ніхто не хоче мати справу. А тим часом в Службі безпеки України та Головному управлінні розвідки зафіксували нові розмови окупантів, де вони вкотре зізнаються у слабкості своєї армії та шукають шляхи для дезертирства. Так, в одній із розмов двоє ДНРівців обговорюють безлад, який відбувається в їхній частині та відсутність ротації. Один зі співрозмовників розповідає, що українські війська вели обстріл безпосередньо їхнього місця розташування. Каже, що це наслідок неадекватних дій співслужбовців, які їздять по селах на автомобілі, вилазять на підвищення, аби впіймати інтернет, а в батальйоні – масове пияцтво. Рашисти скаржаться, що окупаційне командування не відпускає нікого на ротацію, а їх самих мобілізували навіть попри наявність документів, що засвідчують непридатність до служби в армії. В іншій розмові з'ясувалося, що російські окупанти масово намагаються уникнути прямих бойових зіткнень із захисниками України. Попри погрози про притягнення до кримінальної відповідальності, загороджувальні загони з так званих кадирівців та посилений контроль, російські окупанти всіма можливими способами намагаються залишити територію України. Командування 30-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії країни-окупанта приховує масові дезертирства та погрожує солдатам розстрілами. Один з підрозділів бригади було затримано при спробі перетину державного кордону в районі пункту пропуску Шияни, це Бєлгородська область, та насильно повернуто в зону активних бойових дій. Тепер підрозділи обговорюють можливість здачі в полон захисникам України. Крім того, СБУ отримала доступ до пропагандистських методичок російських спецслужб про правильне висвітлення так званої спецоперації в Україні. Співробітники 5-го відділу ФСБ визнають у своїх документах, що населення Росії досі не розуміє, чому війна була єдино можливим способом нібито вирішення цілей РФ. Тож намагаються знайти нові аргументи, щоб пояснити це і виправдати злочини російських військових. Щоб змінити ситуацію, на думку російських спецслужб, треба створювати більше роликів про героїв-освободітелів, порятунок тварин, воз'єднання розлучених сімей тощо. Але справа у тому, що вже весь світ зрозумів, що російська армія – гвалтівники, мародери та воєнні злочинці. Тож жодна пропаганда вже не переконає світ та українців у благородності російських загарбників. А продовжуємо тему щодо підтримки України від зарубіжних партнерів. Уряд Великої Британії заявив про виділення другого пакету допомоги Міжнародному кримінальному суду щодо розслідування воєнних злочинів Росії в Україні. Глава МЗС Швеції Ан Лінде повідомила, що Стокгольм схвалив надсилання Україні військової допомоги на суму 95 мільйонів євро. Велика Британія вирішила передати Україні три реактивні системи залпового вогню М270. Вони здатні вражати цілі на відстані до 80 кілометрів і мають більшу точність, ніж радянські аналоги, які є у Збройних сил України зараз. Від південно-корейської компанії Velcron Україна отримала 5 тисяч броньованих пластин. США передали прикордонникам та нацполіції велику партію автомобілів, а також готуються надіслати багатоцільові військово-транспортні гвинтокрили Мі-17. Уряд Іспанії готовий поставити Україні розконсервовані бойові танки «Леопард-2А4»,
провести навчання танкістів, а також передати зенітно-ракетні комплекси. А Словаччина відклала постачання гаубиць власній армії, щоб передати їх Україні. Ну і на завершення – втрати окупантів. Сьогодні стало відомо, що у результаті наших активних дій по ураженню морських сил противника корабельне угрупування Чорноморського флоту Росії було відкинуто від українських берегів на відстань більше сотні кілометрів. Нагадаємо, Чорноморський флот Росії втратив 13 кораблів та катерів, що становить понад 17% усього складу флоту. Крім того, Росія втратила вже 31 250 орків, 1386 танків, рівно 3400 бронемашин, 690 артилерійських систем, 387 літаків та гелікоптерів та 551 безпілотник. Такі цифри не можуть не вражати і вкотре доводять, що наші захисники непереможні. Отож, із вірою у всі сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!